У першій грі шостого туру хмельницькі дебютантки професійної баскетбольної вищої ліги поступилися киянкам. Тренер хмельничанок Павло Каплун каже, гості випередили їх всього на очко. Мені дуже приємно, що вчора ми зіграли напрочуд добру першу половину. 40-41 закінчилося. Телефонували, навіть питали, яким це чином ви тут з Нубібом один в один боретесь. Не треба ніколи казати, ой, це слаба команда, не треба з нею грати. Треба боротися до останнього, і навіть якщо даєш якусь слабинку, то працювати над собою. Капітан команди Хмельницький Наталія Попик каже, від початку чемпіонату і дотепер у гравців простежується прогрес. Якщо порівняти нашу першу гру і зараз, то результат дуже замітний. У другій грі шостого туру в першому періоді киянки випередили хмельничанок на 10 очок. Тренер київської команди Національного університету біотехнологій та природокористування Ірина Євтушенко каже, в складі команди має важку артилерію професійних гравців із багаторічним досвідом. За словами Ірини Євтушенко, саме вони перебували на майданчику в потрібні моменти зустрічі. Дивилася на счет. Якщо було 15 очок, то я вже сильніших ставила. У третьому та четвертому періодах професійних гравців київської команди замінювали резервні, і розрив у рахунку хмельничанки скоротили. Кожна людина з нашої лавочки вийшла сьогодні, пограла і забила якусь кількість очок. В них, звичайно, більше опит, але змагатися, боротися можна. Ну, трохи розгубилися, але нічого. Тренер клубу «Хмельницький» Павло Каплун каже, його команда грає в професійній лізі, та його гравці – студенти або люди, які працюють, тому часу на тренування в них обмаль. Кінець місяця, люди на роботі, ніхто не приходить тренуватися. І основна проблема не в тому, що вони там грають щось надзвичайне, а в тому, що вони просто не влучають в коші. У нас на тиждень дається 5 разів в тиждень зал, але у нас в більшості зал йде як в суботу, неділя, у нас в більшості йдуть ігри на виїзді, так що ці дні, можна сказати, випадають. Таких команд, як Київський національний університет біотехнологій та природокористування, каже Павло Каплун, у вищій лізі в підгрупі з Хмельницьким більшість. Із рахунку 78-45 на користь Київського національного університету біотехнологій та природокористування закінчилася ця гра. Наступний тур чемпіонату України баскетбольний клуб «Хмельницький» проведе у Боярці. Це буде 8-9 грудня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.